Ми розуміли, що для того, щоб затримати туриста на Бакуті, який приїжджає на 2-3 години, робить фото і їде, потрібні якісь туристичні магніти. Буде класно, якщо вони будуть ще й пов'язані з культурою. І ми зробили таку скаутинг по території, знайшли Чебанівський музей. Нам він здався цікавим, ми зрозуміли, що він недалеко від Бакути, і якщо цим музеєм надати йому друге дихання, друге життя і привернути сюди туриста, то, можливо, турист, приїхавши на Бакуту, поїде і в цей музей. Так, про музей у Чебанівці Кам'янець-Подільського району розповідає керівник громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Додає, проєкт його ребрендингу створили спеціально з Новоушицькою територіальною громадою. Проєкт передбачав декілька різних напрямків. Перший, ми помітили, що про музей ніхто не знає. Взагалі, знають, що він є, він отримав в 91-му році відзнаку як кращий народний музей від Міністерства культури. Але менше з тим, туристів там немає. І зробили ребрендинг, ми створили, залучили фахівців, дизайнерів, вони створили фірменний стиль, логотип, шрифт для музею, сувенірну продукцію для того, щоб роздавати людям. Керівниця проєкту Ольга Нікітіна каже, до співпраці запросили експертів з галузі культури і мистецтва. Якщо ми не змінимо сумління людей, які працюють в цій громаді, працюють в цій культурній установі і живуть в цьому ж селі, а вони не переосмислять, наскільки важлива ця історична компонента в долі твого завтра, то ми не змінимо цей бренд всередині кожної людини. Розташований Народний музей Чебанівки в сільському клубі, розповідає завідуюча Надія Галатир. При вході до закладу зображена історія заснування села, ілюстрація нападів татар та легенда про квітку папороті, за якою на купала приходила смілива дівчина. Всередині музею історія села від заснування до сьогодення. Частина експонатів передана жителями села, частина зібрана засновником в архівах, каже Надія Галатир. На даний час дуже потрібно поміняти вікна, тому що вони в аварійному стані, і це дуже-дуже проблема для нас, вони можуть обсипатися в будь-який час. 600 тисяч гривень, які використала для ребрендингу, надали з Українського культурного фонду та Державного агентства розвитку туризму України. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький.